ми ж читаємо і чуємо інтерв'ю полонених російських оцих так званих вояків чи пілотів і так далі. Вони свідомо йдуть на цю війну, і це треба так само розуміти, що оця теза про те, що от поганий Путін і його оточення і чудові росіяни, вона в принципі своєхибна. Ні, це росіяни обирають свого Путіна, і це росіянам такий Путін подобається. Та вони хочуть мати свого там царя, хана, генсека, президента, немає значення, як він називається. Головне, щоб він у них був головним і щоб він казав їм, рабам, що треба цим рабам робити. Тому не треба впадати в, як кажуть, в гріх такого спрощенства. Ні-ні, це російське суспільство, яке впродовж не навіть не цих останніх 30 років чи 20 років, а довгих століть виховано в цій парадигмі. Це парадигма властілін і раб. І це треба розуміти. Вони іншої парадигми не знають, вони її не можуть зрозуміти, і вона, головне, їм не потрібна. Тому, насправді, воює проти нас не Путін з Шойгу, проти нас воює російський народ. І це треба так само казати. І от як після Другої світової війни була покарана Німеччина в особі її лідерів, так само був покараний і німецький народ, який був розділений, і який, за задумками деяких західних лідерів, мав бути народом, який вирощував би собі тільки картоплю, а Німеччина перетворена в картопляне поле, тобто для того, щоб тільки можна було себе прохарчувати. Так от, один з, до речі, варіантів, які деякі розглядають сьогодні, полягає в тому, щоб перетворити Росію в країну, яка може дозволити собі лише продавати нафту і газ в обмін на продовольство. Тобто, щоб вона не була здатна вести жодної агресивної війни. Тому давайте не будемо, як кажуть, фантазувати на тему про хороших русських. Їх сьогодні там можна перелічити на пальцях. Там є справді кілька десятків людей, яких можна називати совістю інтелігенції, але це навіть не мікрон, а щось менше на тлі всього того, що відбувається в Російській Федерації. Почитайте те, що вони говорять, і те, що вони пишуть в тих своїх центральних телеканалах і все інше. Так, пане Гриско, ми це можемо, на відміну від росіян, це все зробити, і прочитати, і подивитись, і ці там соплі-сльози там стосовно закриття інстаграмів і так далі. Оце єдине, що їх, на жаль, бентежить поки що.